Сьогодні 19 травня, і наша територіальна громада живе згідно із планів, які ми намітили, і все, що робимо. Ми, знову-таки, я нагадую, що ми допомагаємо нашим військовим у всіх направленнях. Ну, з точки зору першого, щоб обороняти місто, тому що небезпека ще не відійшла від нас. Я завжди про це говорю. І нагадую, що ми повинні берегтися, і все може бути, бо ми рядом біля білоруського кордону. І тому військовим, які проходять через нас, і територіальні громади, і всі у нас постійно, ну, практично кожен день йдуть консультації, і які питання вони ставлять перед нами, ми максимально вирішуємо, тому що це треба нашій державі України, це треба нашій територіальній громаді. Тому ми в цьому питанні ми спільно з ними вирішуємо. З точки зору питань, які нам приходиться вирішувати по таким самим актуальним, я хотів би нагадати, що минулої неділі були представники ЮНІСЕФа, це дитяча міжнародна організація, яка опікується дітьми. Вони вже свої обіцянки виконують, і ми вже отримали 4 генератора для нашої лікарні з тим, що можна було, якщо раптом будуть проблеми з електроенергією, що ми могли кожне відділення окремо підключати. І це важливо, там іще намічено ряд проблем, які вони вирішать для нашої громади, для наших дітей, і вони практично і реально це діло вирішують. З точки зору отакого вже, ну, побуту наших людей, я хотів би нагадати, що у нас більше 2000 тимчасово переміщених людей зареєстровано. І цей процес продовжується. Люди приїжджають, і ну, ми їх реєструємо, там і державну допомогу видаємо, і гуманітарну допомогу, і харчування, хочу нагадати, що для них безкоштовне, забезпечене. І вчора на засіданні виконавчого комітету ми ще додали коштів, коростень харчу з тим, щоб наші люди могли харчуватися і травень, і через місяць наші люди, ті люди, які приїхали в наше місто, тому що вони, як ніхто, потребують допомоги. Тому ми цим в тому числі займаємося. Але зараз ми вже десь дивимося далі і більше. Зараз у нас ідуть перемовини з нашою Житомирською обласною військовою адміністрацією, з Кабінетом міністрів на предмет того, щоб будувати житло для тимчасово переселених, для тих людей, які згідно закону мають право отримати житло, ті, які попали під бомбардування, ті, які втратили житло. І ми на сьогодні виділяємо мікрорайон Гастело, хочу нагадати користенцям. Там у нас, згідно генерального плану, планується будівництво житла. І ми хочемо запропонувати, щоб у нас будували і для наших людей, які постраждали, і не мають житла, їх дещо менше, і для тих, хто переїхали, хто згідно закону повинен отримувати житло, ми пропонуємо там будувати, тому що держава виділяє кошти під це, і причому житло повинно бути оперативно побудовано. Десь ще нові форми такі є, тому я вважаю, це дуже важлива робота. Вона важлива з точки зору того, що ми будемо закріпляти людей, які до нас приїжджають і будуть жити. Ну і для наших користенців в тому числі, тому що житло – це одна із складових такого нормального, гарного життя для наших людей. Тому з цим ми займаємося, ведемо переговори. Ну, будемо надіятися, що це буде добре і що ми зможемо спільно побудувати, вирішити оці питання. Щодо роботи нашого господарства, там, Коростенського, там, комунальних, там все таке інше, ну, є проблеми. Є в нас проблеми там по воді. Це селище Мирне, хоча вчора там приходила група людей, і вони скаржаться, ми їх розуміємо, але ж, бачите, там аварійна така ситуація, у трьох місцях ми ліквідували до кінця, ну вчора практично знайшли витоки води, і зараз вже запустили воду на селище Мирне, ну і сьогодні там йде до опрацювання з тим, щоб люди воду отримали. Ну і таких моментів у нас багато є, там, де ми вирішуємо такі питання важливі для нашого міста. А взагалі, по великому рахунку, я ще раз хочу підтвердити, що
Я абсолютно вражений нашими користенцями, які працюють на перемогу, нашими бізнесменами, нашими волонтерами, людьми, які все роблять для перемоги, які один одного підтримують, допомагають. І в основі цієї наше користенське суспільство здорове і розуміє ситуацію, яка сьогодні склалася. І абсолютно я впевнений, що з такими людьми, з основою наших людей, перемога буде обов'язково за нами, і російський фашизм буде розбитий. Слава Україні!